Припинення війни на Донбасі неможливе військовим шляхом, натомість єдиним ключем до миру є дипломатичний і санкційний тиск на Росію. Така спільна позиція президентів України та Франції, яку вони озвучили під час офіційної зустрічі у Парижі. Однак у питанні санкцій проти Росії Володимир Зеленський так і не дійшов остаточної згоди зі своїм французьким колегою. Еммануель Макрон і надалі виступає за продовження списку обмежень проти Кремля, однак виключає з нього парламентську асамблею Ради Європи. На його думку, Росія має повернутися до ПАРЄ, бо від цього, мовляв, страждає не російська держава, а її громадяни. У свою чергу Володимир Зеленський вкотре нагадав, що Росія постійно робить вигляд, що міжнародного права не існує, а отже не лише Україна, а й вся Європа не може відчувати себе у повній безпеці. Водночас український президент подякував французькому колезі за підтримку українських бранців Кремля. Я весь час пам'ятаю про українських моряків, які перебувають в російському полоні. І я хочу запевнити родини цих полонених, що ми зробимо все, аби вони якнайшвидше повернулися додому в Україну. Я вдячний за тверду та послідовну позицію Франції у засудженні дії Росії в Азовському морі та Керченській протоці. Я дуже дякую президенту Макрону за увагу до долі ув'язнених і полонених українських громадян. Росія також має виконати рішення Міжнародного трибуналу і повернути 24 українських моряків. І я в це дуже вірю.